Коротко про головне. Йодування солі і хліба здійснюється за допомогою сполуки йодат калію, яка є більш витривалою, ніж та сполука, яка використовувалася раніше, йодит калію. І тому не дивує той факт, що от є термічна обробка, хліб же з термічною обробкою готується, але йод, незважаючи на те, що він є летючою речовиною галоген, в хлібі зберігається. Людина протягом життя має спожити кількість йоду, яка би помістилася в чайній ложечці. Але та кількість має бути розподілена рівномірно протягом всього життя. І щоденна наша необхідна доза – це порядка 150-200 мікрограм йоду. Якщо споживати йодовану сіль, не боятися, що вона якась не така, що вона зіпсує їжу чи консервацію того, що нічого поганого вона не робить, цілком можна задовільнити оцю майже добову потребу в районі 150 мікрограм йоду на добу. Якщо ж користуватися іншими видами солі, не споживати морепродуктів, то споживання йоду обмежується в межах 40-80 мікрограмів. І ще один нюанс про самодіагностику. Дуже часто на прийомах люди запитують, як перевірити кількість йоду у власному організмі. Ніяк. Не існує на сьогоднішній день жодного аналізу, який би давав інформацію точну, коректну на вміст йоду в конкретної людини. Визначення медіани йодурії – це обстеження абсолютно непридатне для однієї людини. Воно потрібно тільки для когортних досліджень, для визначення ступеня важкості йододефіциту на певній території. Коли говорять про збільшену щитовидку у дитинстві, можна почути фразу, мовляв, переростеться, особливо після підліткового періоду. Яку настанову можете надати? Не минеться. Більше того, я спеціально нагадала про ту історію, яка була в штаті Огайо. Там досліджувалися дівчатка підліткового віку. Найблагодатніша, найвдячніший період часу, коли на щитоподібну залозу можна вплинути, це дитячий ранній підлітковий вік. Тобто саме в цей період часу мама, яка звернула увагу на те, що щось не так, повинна звернутися до педіатра, до ендокринолога, і буде визначено прийом препаратів йоду для дитини відповідно її віку, тому що кожен вік має свої дозування. Діткам до 2 років споживання додаткове йоду на території йододефіциту є рекомендованим. Йод – це мікроелемент, який ми повинні споживати щодня, тому схеми, як пити дитині йод, чи дорослому, якому показано препарати йоду, якщо є якісь зміни в щитоподібній залозі, його можна споживати по принципу 3 місяці п'ється, 3 місяці перерва. Можна споживати тільки в холодну пору року, наприклад, з жовтня до травня, тоді, коли щитоподібна залоза себе почуває кволіше. Чому кволіше? Того, що вона любить, вона має біоритми. Я її завжди називаю ведмедиком. Літом, коли на вулиці сонечко, коли достатня кількість вітаміна Д, вона оживає, тіреотропний гормон бадьориться, він лишається там, в кого він лишається в межах референсних значень, але він ближче до нижнього кордону норми, а зимою лягаємо спадки раніше, сонечка мало, ТТГ трошечки піднімається вище, і тут доречним також може бути профілактична доза йоду. В ефірі була програма «Коротко про головне».